Треба чітко сказати, Україна знаходиться в стані війни. Жодного разу за сучасну українську історію ми ніколи не були в такій ситуації. Я не можу назвати жодної європейської країни, яка так само в цьому столітті мала війну з ядерною державою на своїх кордонах. Війна, яка забирає життя людей, війна, яка знищує економіку країни, війна, яка є зазіханням російського агресора на наше з вами майбутнє, на нашу з вами незалежність і на нашу з вами країну. В цих обставинах ми за останній рік несемо великі втрати. В першу чергу це людські втрати. Це ті втрати, які неможливо нічим відновити. І це та травма, яка буде десятками років в українському серці і в українській душі. Особливості тих сімей, які втратили своїх родичів, своїх близьких. Батька, сина. Наші втрати в економічному вимірі – це 20% економіки країни. 20%. Причому якої економіки? Тієї економіки, яка приносила долари, тому що це індустріальний сектор. Тієї економіки, яка давала роботу. Тієї економіки, яка відправляла українські товари на експорт. І тому я дуже прошу всіх з розумінням поставитися. У мене немає простої відповіді на питання для нашої країни, яка бореться за свою незалежність з агресивною, авторитарною російською державою. Як ми рік прожили? Для мене було вкрай важливо, щоб ми справились. Справились в першу чергу з тим, щоб виплатити зарплати, виплатити пенсії. Я розумію, що вони малі. Я розумію, що їх не вистачає. Усвідомлюю, що кожен хоче, щоб вони були більші, кращі, щоб можна було більше щось купити. Але той мінімум, який є, ми все до копійки всім заплатили. Друге завдання – це армія, якої не було. І кожен знає, що витрати на військовий бюджет – це найбільші видатки всіх основних країн, які є великі мілітарні країни. У нас ніколи не було реальної армії. У нас армію розпродавали, розкрадали. І коли ми зіткнулися з російською військовою агресією, ми з нуля почали будувати українські збройні сили. Це десятки мільярдів витрат. Ми профінансували військовослужбовців, ми профінансували «Укроборонпром», з'явились танки, ПТРи, з'явилось чим захищатися. І в умовах військової агресії, в умовах економічної агресії, адже нам Росія перекрила остаточно всі наші торгівельні стосунки, в умовах фінансової агресії, тому що те, що в тому числі і зараз відбувається на фінансовому ринку, паніка – і ще одна частина гібридної війни, які також провокують і в якому зацікавлені росіяни. В цих умовах дуже складно. Але ми протягом року не просто вижили, ми встояли, і ми не дали можливості російській військовій агресії просунутися туди, куди вона хотіла. У нас 15-й рік був надскладний, 14-й, вибачте. 15-й рік я зараз не даю жодних прогнозів про те, що у нас буде велике економічне зростання. Ні. 15-й рік – це повинен бути базою для того, щоб в 2016 році ми поступово почали зростати. Тобто я бачу 2016 рік як рік, де почнеться поступове відновлення внутрішнього виробництва, відновлення внутрішнього попиту, тому що ви правильно сказали – зарплата мала, якщо заробітна плата мала, то нема купівельної спроможності, ще тим більше при сьогоднішньому курсі. Нема купівельної спроможності, нема виробництва. Нема виробництва, немає роботи. Немає роботи, немає податків. Тому 15-й рік – це рік стабілізації для того, щоб в 16-му році крок за кроком ми почали позитивну економічну і соціальну динаміку.
І це не прості слова, а це є чіткий план. Я думаю, що ми в процесі нашої роботи, коли будемо говорити про міжнародну фінансову допомогу, про економічний план уряду, про те, як стабілізувати валюту, про те, як тримати політичну, економічну і фінансову стабільність в країні. Просто покроково обговоримо, що робиться, що буде робитися і на які ми результати вийдемо. Тому 16-й рік, прем'єр-міністр чітко визначив порядок економічної стабільності. Перше, це ми в парламенті проведемо наступний етап економічних реформ, отримаємо стабілізаційну фінансову допомогу від наших міжнародних кредиторів, не допустимо дефолт України, поповнимо золотовалютні резерви держави і будемо робити все, щоб до Національного банку і до банківської системи відновилась довіра. Що це означає? Це означає те, що після грошей МВФ йдуть гроші інші, так звані інвестиційні. Тому що, ви розумієте, на кредити довго не протягнеш. Ну, тому що від кредита до кредита, від кредита до кредита. Це добре розраховуватися з іноземними кредиторами. Нам толку з цього. Тобто треба, щоб щось почало працювати. Треба, щоб якщо ми взяли кредит, то на цей кредит ми створили робоче місце. Ми збудували кілометр дороги. Ми збудували кілометр нової газотранспортної системи. І тут ми добились того, що в цьому році у нас пакет від Європейського банку розвитку і реконструкції, Європейський інвестиційний банк, від міжнародних фінансових інститутів 3,5 мільярда доларів США. Куди вони підуть? Модернізація української ГТС. А це українські труби, це робочі місця, це зменшення витрат при транспортуванні газу і збільшення вартості української ГТС. Друге, це дороги. Дороги – це так само робочі місця, зайнятість, українські компанії, які зможуть і працювати, і виплачувати заробітні платні. Третє – це інфраструктурні проекти, там, освіта, медицина. Тобто піде другий етап грошей, який вже йде, так звані інвестиційні гроші. Тепер третє, що відбулося в банківській системі. Абсолютно природні явища. Коли кожен день люди бачать про те, що війна, стріляють, росіяни порушують мінські домовленості і хочуть нас здурити. Якщо про це буде питання окремо, я думаю, що ми це також повинні обговорити. Тому що це ще одні мільярдні збитки на відновлення як Донбасу, так і тих територій, які ми зараз вже контролюємо. Люди що роблять? Ідуть в банки, бо їм страшно. Починають знімати гроші. У кого був гривневий депозит, у кого доларовий. Той, хто зняв гривневий депозит, що він робить? Він біжить або на чорний ринок, який почав знову процвітати, або він дає команду своєму банку за будь-яким курсом поміняти валюту. Після цього валюта знімається і кладеться або під подушку, або в банківське сховище. Тому після того, коли ми пройдемо пакет законів по МВФ, рішення Ради директорів МВФ, отримання першого траншу, отримання коштів від Європейського банку і інвестиційних банків, і повернення депозитів назад в банківську систему, знов з'явиться ліквідність. Знов з'являться долари в банківській системі. Я, можливо, довго вам це пояснюю, але я змушений це пояснити, щоб люди зрозуміли, що тут нема простого рішення.